Pochwalony Jezus Chrystus. Lubię u Chryście parafianie. Czerwień to особливий місяць у літургії Kościoła, kiedy my wspólnie razem zbieramy się na nabożeństwach, uszanowując Najświętejsze Serce Pana Jezusa. W tym nabożeństwie my chcemy wyjawić naszą wdzięczność za tę wielką любов, jaką Bóg ma do każdego z nas. Ale tak samo w tym nabożeństwie my przepraszamy Najświętejsze Serce Jezusa za wszystkie zniewagi, grzechy. Te momenty, kiedy my odkidujemy Jego любов, особливо kiedy znieważamy Najświętejszy Sakrament. Год 2020 i on особливий w życiu Kościoła i tak samo w życiu naszej parafii, bo przez pandemię, jaka panuje w świecie, my nie zawsze możemy być razem fizycznie w naszej kaplicy. A czym nasze różne idei, żądanie zluczać się wspólnie na modlitwie przez online-translację Świętej Mszy, a tak samo być te nabożeństwa, na uszanowanie Najświętejszego Serca Jezusa, jakie сегодня chcemy rozpocząć i przez jakie chcemy zluczyć nasze семьи, jakie w różnych kutkach Białorusi сегодня razem z nami modlą. Zachęcam Was do wzbudzenia intencji, które chcemy prosić Boga o zachowanie naszego kraju od pandemii koronawirusa. Chcemy modlić o dary zdrowia dla chorych, особливо naszych parafianów. Tak samo modlimy się o potrzebnych, łaskich i darach dla tych, kto nas leczy, dla medyków. W tym nabożeństwie możemy koniecznie dołączyć tak samo te nasze intencje, prośby, bardzo ważne dla nas, dla naszych семей. Spodziewamy się na Bożą miłosierdzie, tę Bożą любов, jaką ma dla każdego z nas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchem Świętym stworzona jest, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa со Словом Божьим истотно з'єднане, змилуйся над нами. Серце Jezusa безмежной величи, смилуйся над нами. Серце Jezusa, святыня Бога, смилуйся над нами.
Серце Єсуса усіх цнотах вивіння виставляє, змилуйся над нами. Серця Єсуса, заляка любови найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, володар і з'єднання всіх серця, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким усе скарби мудрості і милості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким уся повнота богоства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, уподобання Айсая веснака, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Повноти, якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, рода одвечних лишення, змилуйся над нами. Серце Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. серця Єсуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Серце Єсуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серце Єсуса, злочинствами нашими измученное, змилуйся над нами. Серце Єсуса, послухняное аж до смерти, змилуйся над нами. Серце Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серце Єсуса, криниця усілякого сутешення, змилуйся над нами. Серце Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серце Єсуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. Серце Єсуса, живая хляра за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення тих, хто на тя
милосердяется, смилуйся над нами. Серце Єсуса, надія тих, хто тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Вислухай нас, Пане. Змилуйся над нами. Єзу тихий і покорний серця, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся. Всемогутный, вечный Боже, глянь на серце намилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якою Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. Akt przyświadczenia rodu ludzkiego Najświętejszemu Sercu Jezusa. O Jezu najmilejszy, Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь на tych, kto pokornie schyляется do podnóża Twojego ołtarza. Ми Твоя власність і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається Найсвятейшему Серцу Твоему, как jeszcze боль з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погрожаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіш, і притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, як найхудшей вернулись яны ў бацькоўскі дом і не згинули ад нястачы і голаду. Будь володаром для тих, хто помилково чи праз незгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри. Как хутко настала одна очарня, один пастир. А дари костел Твой безпечної свободи, дай усім народам с упокою згоду, учини, как на всій землі от краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення. Яму хвала і пашана навеки. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.